Напередодні повномасштабного вторгнення голова Волинської облради Григорій Недопад був у відрядженні в Києві. Розповідає, ніхто з колег не знав, що через декілька годин розпочнеться велика війна. Дорогою до Луцька до чоловіка зателефонував голова обласної адміністрації та запросив на термінову нараду. 24 числа, 6.20, я якраз заходив там в ті двері, щоб зняти куртку, і почув перший прильот. Звичайно, що я не роздягнувся, я пішов куртуся наниз, вже побачив, що там є силовики і військові. Вже тоді я дізнався, що бо не слідкував зранку за новинами, а відразу приїхав на роботу. Дуже переживав за сім'ю, ну, взагалі за дітей, за дружину, за рідних, про те, що дійсно, що робити, як, тому що коли вони десь біля тебе, і ти розумієш, що прилетіло, зрештою, недалеко від твоєї домівки, руки випускаються, звичайно. Майже одразу на Волинь почали прибувати гуманітарні вантажі. За кілька днів роботу органів управління упорядкували. Запрацювала координаційна рада. Хаосу в області вдалося уникнути. Влада не покинула робочі місця. План рашистів не вдався. У Андрія Д'яченка за плечима чималий досвід у лавах Азову. Нині він – начальник штабу окремого загону спеціального призначення «Любард» сил спецоперацій ЗСУ. Чоловік згадує, коли 21 лютого Росія визнала незалежність самопроголошених ДНР і ЛНР, сумніви про повномасштабне вторгнення розвіялись. Одразу почали з побратимами азовцями готуватись до великої війни. У нас був алгоритм дії, у нас було місце збору, де у нас було обговорено чітко, що в разі чого, де ми збираємося, що з собою беремо. Єдине питання, яке ми ставили, це от коли ми зібралися вранці 24 лютого на нашій точці збору, це просто куди ми маємо рухатися, чи Маріуполь, чи Київ. Ну, але оскільки тоді ще була незрозуміла ситуація з Білоруссю, то ми вирішили на кілька днів залишитися на Волині, глянути, як будуть тенденції з Білоруссю. Надійним тилом для наших захисників стали волонтери. Все необхідне для війська знаходилось одразу – дрони, тепловізори, медикаменти, продукти. Волонтерка Волинсос Наталія Ариванюк пригадує, яким було її 24 лютого. Я чомусь прокинулась за годину до того, не могла собі знайти місце, щось сиділа в інтернеті. Ну, просто потім прочитала, що розпочались якісь дії в Одесі. Подивилася, що моя подруга є на WhatsApp в мережі. Швидко передзвонила їй. Під час розмови нашої почали вже летіти бомби на Луцьк. Наталя каже, спочатку відчула страх. В хаті почали труситись вікна, діти були нажахані. Тому довелось швидко опанувати бодай себе. Дітей вивезла на Закарпаття. Сама одразу ж повернулася до Луцька і з головою поринула у волонтерську діяльність. У мене, по-перше, було куча дзвінків. Війна в мене взагалі почала з 2014 року, тому якби я в цій темі давно, і, звісно, у мене там люди почали телефонувати, ми почали зв'язуватися, продумувати різні ситуації. Хтось радився там на рахунок добровольців, хтось радився на рахунок госпіталів, як ми будемо співпрацювати. Нині волонтерська ініціатива «Волинсос» зосередилася передусім на лікуванні та реабілітації поранених бійців і допомозі шпиталям. Волонтери кажуть, роботи попереду купа, бо навіть після української перемоги цей напрямок залишатиметься дуже актуальним. Тетяна Пилипенко, Мирослава Ташчук із Луцька для Апостроф ТВ.